До територіальної оборони Олександр Козловський записався напередодні повномасштабного вторгнення. До цього чоловік працював фотокореспондентом. Олександр став відомим завдяки фотокартці, яку зробив у 2015 році. На світлині Саша Матвієнко, донька військового, який загинув в зоні АТО. В руках дитина тримає орден, який її татові вручили посмертно. Відтоді Олександр і сам двічі став батьком. Про те, що відкладе камеру та стане військовослужбовцем, ще рік тому не міг повірити. Ще більше впевнився, що нічого матеріально в цьому світі не вартує, що дружба і такі людські цінності, братерство, побратимство, посестринство вартує набагато більше, ніж все матеріальне, бо все приходить і йде. І що головне – залишатися людиною. Кардинально змінилося життя в журналістки телеканалу «Вітер» Ірини Вернигори. Через війну вона переїхала в Німеччину. Втім, і там Ірина знаходить можливість знімати сюжети для телеканалу. Висвітлює мітинги та інші події на честь України. Свій останній сюжет я зняла про дівчинку, яка вивчає німецьку мову, яка має німецьке коріння і дуже мріє поїхати в Німеччину на навчання. І в той момент я б ніколи в житті не могла подумати, що я колись буду зв'язана з цією країною, що мені доведеться вивчати німецьку мову, тому що в мирний час з власного бажання я б ніколи цього не зробила. Тепер ти розумієш, що випити кави зранку з колегами, побачитися з друзями ввечері, обійняти своїх рідних – це так цінно. Місце проживання змінив і Олександр Кашлаков. З рідного Слов'янська в Кропивницький чоловік переїхав на початку березня. На Донеччині він очолював Центр культури та дозвілля, працював з молоддю. Робить це і надалі. Спільно з міжнародними партнерами він реалізовує 4 великі проєкти, направлені на підтримку молоді. До втілення ініціатив залучені понад 600 українців, а цільова аудиторія усіх проєктів становить понад 100 тисяч людей. Каже, у такий спосіб віддячує місту за гостинність. Ми робимо свою роботу, те, що ми робимо в Слов'янську, ми робимо зараз в Кропивницькому і в Кіровоградській області майже в усіх 49 громадах. Тому я не знаю, чи був інший якийсь варіант цього не робити, або робити це не так. І те, що я знаю точно, очікування, просто сидіти в очікуванні – це найгірша стратегія. До повномасштабного вторгнення кропивничанин Юрій Тушевський працював ведучим, проводив весілля та різноманітні корпоративи, працював на телебаченні. Свою професію змінив у перші дні Великої війни, почав займатися волонтерством для військових, а нині працює з молоддю. Каже, хоче, щоб його робота приносила суспільну користь. В умовах війни всі думають про військових, і це правильно. Всі думають про ВПО, і це правильно. Всі думають про людей, які виїхали за країни, і це також правильно. Але мало хто думає про молодь, яка залишилась тут, і що їй робити. А вони страждають також, травми в них залишаться. І ми почали займатися цим під час війни, я думаю, що обов'язково продовжимо це і після війни. Допомогою для військових Катерина Колтунова займається з 2014 року. Але торік масштаби цієї діяльності стали більш глобальними. Нині свій волонтерський досвід жінка використовує на посаді заступниці начальника обласної військової адміністрації. Її головна мета – зробити все, аби війна з Росією закінчилася раз і назавжди. Моєму брату, коли почалась війна в 2014 році, було 10 років, і зараз моєму сину 10 років. Мені не хочеться, щоб через якийсь час і перед ним поставало питання, чи йти в гвардію наступу, чи продовжувати бути студентом. Повномасштабне вторгнення змінило кожного з героїв цього сюжету. Втім, не змінило одного – впевненості в спільній перемозі українців. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.